210 туристичних маршрутів, 43 зелені садиби та 8 ліцензованих туроператорів на Кіровоградщині. Активно розвивають внутрішній туризм. Найвідомішим туристичним брендом області залишається перший український професійний театр та хутір «Надія». Водночас Кіровоградщина має чимало цікавих місцин, пам'яток, музеїв та парків, які встигли стати популярними серед туристів. Особливим попитом користуються тури вихідного дня, фестивалі народної творчості. Разом з тим, за кордон наші громадяни подорожують частіше, аніж областю чи Україною. Виїзний туризм, він має переважаючий напрям туристичних потоків в Кіровоградській області, складає 70%. Найбільша кількість наших туристів, нашого населення від'їжджають до Туреччини, Єгипту, Греції, Болгарії і Арабських Еміратів.